«Укрзалізниця» хоче закрити свої неприбуткові станції. В перелік бездохідних потрапили 13, які діють на Буковині. Вантажні потяги ще курсуватимуть до кінця цього року, а вже з 2020-го поїзди на станціях не зупинятимуться. А це, своєю чергою, загрожує банкрутством підприємців, адже вони зазнають чималих збитків. Іван Качерней продовжить. Залізнична станція Межиріччя, що у селі Чудей на Сторожинеччині. Якщо її закриють до кінця року, то без роботи може залишитися близько сотні працівників Сторожинецького лісгоспу, адже підприємство понесе колосальні збитки. Причина у тому, що ця станція є основною для діяльності лісгоспу. Якщо «Укрзалізниця» визнає її малодіяльною і припинить поставляти вагони, то підприємство буде змушене додатково платити. Наш Держлісгосп повинен буде сплачувати додатково за послуги, надані залізницею, за один вагон додатково приблизно 8 тисяч гривень. На даний час ці послуги становить 6 500, плюс 8 тисяч, це буде становити 15 тисяч за подачу і уборку одного залізничного вагона. Василь Симушко каже, за приблизними підрахунками, щомісяця лісгосп додатково платитиме «Укрзалізниці» щонайменше 600 тисяч гривень. Колектив підприємства стурбований, бо скорочення не уникнути. Уже не зможемо подавати вагони без додаткової оплати, це приведе до скорочення наших працівників, скорочення немалого, від 60 до 100 працівників лісгоспу, а це є 60-100 сімей. Схожий, а подекуди і гірший сценарій розвитку подій чекає на інші підприємства краю, бо ж вантажні потяги не зупинятимуться на 13 залізничних станціях області. Чимало підприємств не зможе додатково заплатити залізниці і збанкрутує. А це дірка в обласному бюджеті. У кабінетах уже підраховують можливі втрати на прикладі одного хлібокомбінату. За 9 місяців 2018 року вони в бюджет сплатили біля 8 мільйонів гривень податку. Ми це розуміємо, якщо навіть фінансово вони нам прикриють такі дотації в бюджет, то навіть соціальний припинити виробництво хліба – це є неприпустимо. Володимир Трибко каже, перші звістки від «Укрзалізниці» про закриття станцій почав отримувати ще торік. На це не дали згоди ні в обласній адміністрації, ні в Міністерстві інфраструктури. Наскільки мені відомо, міністерство на сьогоднішній день погодження їм по нашим станціям Чернівецької області не давало. Поки про закриття ми офіційно не говоримо. Але про припинення вантажних операцій – це є факт, що «Укрзалізниця» не поставляє вагони на завантаження, відвантаження продукції. Писали категорічну відмову від закриття, тому що ми розуміємо, що це соціально важливо. І не лише для наповнення бюджету, бо додаткові витрати на постачання вагонів вплинуть на собівартість продукції. Підприємці будуть змушені піднімати ціну на товар, аби не працювати собі у збиток. Іван Качерней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.